Друзі, я вибачаюсь, я хочу знову сказати про організаційну дисципліну. На жаль, перше відео повністю перервався зв'язок, і ніхто не зміг його нормально почути, що я хотів сказати. Повторю. Сьогодні, фактично сьогодні, знову саботована робота нормальна в групах інформаційної підтримки, в інших групах. Знову пішла хвиля чергова розборок. Чомусь, не знаю чому, нікого не хочу судити, зрозумійте мене правильно, не займаю абсолютно нічию сторону. Чомусь в центрі цих розборок постійно ім'я Андрія Позднякова. Мене не цікавить чому. Воно постійно спливає. Був один раз такий момент, я з цією людиною декілька разів роз'ясняв, поясняв, благав, просив. Був такий момент, що мені прийшлося стати посеред дороги, стати на узбіччя, на машині і 30 хвилин з цією людиною розмовляти, щоб покласти край цьому всьому. Андрій дуже хоче бути в організації, чомусь він вирішив, що конгрес є організацією. Поки йому не пояснили, що конгрес це було всього-навсього політична подія, яка тривала 3 дні. Він то заходив в конгрес, то він виходив з конгресу, то він після першого дня конгресу заявив, хтось пришліть мені 400 євро, я поїду додому. І постійно якась бразильська серіал, якась бразильська драма навколо цієї людини. Знову повторюю, я не сужу, він правий, не винуватий, хто там на нього що каже, хтось там на нього може щось не так не каже. Я констатую лише факти, я констатую лише те, що я спостерігаю своїми очами. Я мав з людиною розмову, і я йому сказав, щоб це закінчилося, щоб цього більше не було, я не знаю, мене не цікавить, якими засобами він цього доб'ється. Андрій дещо притих, але його прихильниці, прихильників я там багато не бачу, прихильниці знову починають з усіма сперечатися, людей починають ділити на якісь незрозумілих 2 табори, ті, хто з Андрієм, ті, хто проти Андрія, і все таке інше. Це абсолютно блокує роботу, це саботує роботу, це заважає і в організації чесних і результативних людей, повторюю, цього не буде. Цього не буде. В Сполучених Штатах Америки такі люди моментально вилітають з роботи, з організації. Хай вони 10 разів праві, але якщо вони є магнитом, який притягує такі проблеми, ці люди не підходять. Тому я Андрію тоді ще запропонував, щоб це закінчилося. Андрій, як я розумію, претендував ще на якісь керівну посаду. Постійні пафосні фрази, постійно багато красивих слов про Україну, про патріотизм, про конгрес, про все інше. Насправді, поки що я не бачу, щоб ця людина жила до своїх гасел, до своїх слів. Я цього не бачу. Андрію конкретно було дано завдання, щоб це припинилося. З цим завданням він, як претендент на якусь, не знаю, посаду, якогось керівника, він не впорався. Ця проблема стає все гіршою і гіршою. Ці розбори починають затягувати людей, які абсолютно не мають до цього ніякого відношення. Абсолютно нікого не цікавить, чи крав там якийсь боєкомплект на фронті, чи не крав. Це повинні з ним розбиратися ті, в кого він його вкрав. І ті, хто був поруч. Втягуються нові люди, кола йдуть дуже широкі. Цього, може у когось це улюблене заняття в Україні, але в нашій організації цього не буде. Тому Андрій не впорався. Винуватий він чи не винуватий, це нікого абсолютно не повинно цікавити. Я пропоную на цьому етапі усім, хто задіяний з роботою, заблокувати Андрія і нещадно блокувати будь-яку людину, незважаючи на те, приймала ця людина участь у конгресі, не приймала ця людина участь у конгресі, робить ця людина начебто щось корисне, не робить. Блокувати усіх, хто згадує про Андрія, усіх, хто згадує про якісь події навколо Андрія, усіх, хто намагається вас втягнути в ці розбори, в ці суперечки. Дуже всіх прошу. Чому
треба не зважати на будь-які ордени та медалі, тому що люди, які ставлять розборки вище загальної справи, корисними людьми не є. Будь ласка, не помиляйтесь відносно цих людей. Людина, якою конкретно було вказано, щоб це прекратилося, щоб ні, це його власна справа. Якщо хтось до тебе має претензії, не треба втягувати конгресменів, не треба втягувати інших людей, не треба бігати і шукати якогось захисту. Якщо ти зробив якісь дії, ти повинен за ці дії відповідати. Така моя думка. Якщо ти там 100% правий, то була б інша справа. Не раз і не два Андрія бачила на тому, що він то просить гроші, то він цими гаслами, то він їде на передову, на якій він чомусь знаходиться всього ж день та два, то він ще десь. Людина сама знайшла собі ці проблеми, я в цьому впевнений, я такий психотип людей дуже добре знаю. І він повинен вирішити ці проблеми сам. Но чомусь вже якийсь жіночий батальйон, який ходить і за нього починає розносити якусь агітацію. Це абсолютно некорисно, це абсолютно заважає, це шкідливо. Тому я дуже прошу, Андрія всі заблокували і забули, нехай розбирається своїми проблемами. Будь-хто приходить і починає щось розказувати взагалі на цю тему, взагалі, за Андрія, проти Андрія, Андрій такий, Андрій сякий, ви цю людину одразу викидуєте з групи, одразу пишете чисто, чесно, ми вас викидуємо, ми тут зібралися не заради Андрія, ми зібралися ради інших зовсім справ. Одразу викидуєте, блокуєте приватну писанину. Я вам просто не можу пояснити, скільки мені вже за нього написали, скільки я свого часу, просто в мене мій час вкрали, моє життя вкрали на цю маячню. Дуже прошу, у нас будуть самі такі правила. Тільки хто починає з кимось розбиратися, до побачення. Все. Коли організація буде сформована, у нас буде суд честі, у нас будуть конкретні правила, де комусь щось не підходить, хтось щось не так зробив, тоді, будь ласка, ви звертайтесь до свого безпосереднього командира. Якщо він не вирішує, тоді це може піднятися до краєвого командира, і це йде в суд честі. І суд честі вирішує, а не ви. Ніхто ви не вирішуєте, хто правий, хто не правий. Це дитячий садок, правильно. Закінчуються ці розбори, закінчуються. Саботаж діяльності закінчується. Санта-Барбара чи Діка Роза, чи що це за бразильський серіал, хтось без нього не може жити. Будь ласка, ідіть і десь займайтеся тим, чим ви займалися багато років, тобто маячнею. Ми займаємося справою. Я всім дякую за увагу, і в мене немає часу, я повинен далі займатися своїми справами. Дякую.